17:00 на студійному годиннику. Ви дивитесь новини. Ми продовжуємо розповідати про головні події вівторка, 13 серпня. У студії для вас працює Марта Янко. Керамічне панно на колишньому винзаводі, що на Погулянці 26, хочуть зберегти і передати музею «Територія терору». Уже цієї п'ятниці на виконавчому комітеті мають прийняти рішення щодо визнання цінності цього об'єкту. Про це повідомив заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. Сьогодні він разом із очільницею міського управління охорони історичного середовища Лілією Онищенко виїжджали на місце, аби дослідити панно. Це зображення із керамічної плитки 1979 року авторства Кічули і Шеремети. Зараз ви його бачите на екранах. Будівля з панно належить державному підприємству «Львівське агроторгове підприємство». Колись там був завод «Укрвино». Завод збанкрутував і майно виставили на аукціон. Втім, це панно має бути збережене незалежно, що в майбутньому буде на цій території, повідомив Андрій Москаленко. Також експерти мають визначити, чи можливо панно демонтувати і перенести його на інше місце. Ми зафіксували, що власне це панно, воно є цінним 79-го року, і наші наступні кроки будуть такими. Ми плануємо винести на найближче засідання виконавчого комітету рішення в тому, щоб воно було збереженим, щоб зафіксувати його як цінний об'єкт для міста. Ми будемо досліджувати дане мозаїчне панно. Ми вже вели деякі перемовини з експертами, з митцями, скульпторами, реставраторами. Дійсно, є велика складність в тому, щоб це, наприклад, демонтувати. Чи взагалі це можливо демонтувати, чи можливо варто демонтувати зі стіною, чи окремо ці кахлі зняти, чи можливо дійсно потрібно залишити цей об'єкт тут, але, наприклад, щоб він отримав охоронний статус. Цю тему продовжить Ольга Дейнека вже у наступному випуску новин. У реабілітаційному центрі «Джерело», що на проспекті Червоної Калини, 86А, розпочали розмальовувати мурал. Працюватимуть організатори разом із волонтерами. Сьогодні та завтра, розповіла координаторка проєктів центру Анна Осадчук. За її словами, роблять це для того, аби оновити стіну до повернення дітей на навчання 2 вересня. У цьому році в «Джерелі» навчатимуться більше 200 дітей. Стіну зафарбують у корпоративні кольори «Джерела» – це жовтий та зелений. Нагадаю, «Джерело» – це навчально-реабілітаційний центр, який надає реабілітаційні, освітні та психологічні послуги дітям та молоді із особливими потребами. Більше дивіться далі у сюжеті нашої кореспондентки Катерини Садловської. Перші контури на стіну наносить Анастасія. Дівчина – непрофесійна художниця. Аби допомогти розмалювати мурал у «Джерелі», вона приїхала із Києва. Наразі малюємо лева. Це одне з казкових створінь, яке буде прикрашати наш паркан. Взагалі основне завдання цього лева – просто бути яскравим і радувати око, і щоб його було видно здалеку. В нас буде дракон, в нас буде єдиноріг, лев з добрим, задумливим лицем. Художниця залишає великі площі, їх можуть домальовувати усі охочі. Сьогодні допомагає львів'янка Анастасія Маринович. Це річ, яка буде тішити око не тільки вихованцям, наприклад, «Джерела», але також персоналу і загалом піднімати щодня настрій. Створюють мурал у «Джерелі» з терапевтичною метою для вихованців, каже координаторка Анна Осадчук. Минулого тижня стіну підготували, спершу її очистили та відмили від старого зображення. Нині мають 18 очищених та погрунтованих плит. До 2010-х це був просто сірий паркан, який оточував. Потім з'явилася така ініціатива волонтерська, батьківська, про те, щоб трохи розмалювати той паркан. І своїми силами, залучивши фарбу від людей, які хотіли допомогти, батьки, волонтери, працівники стали разом та намалювали тут різні картинки. За словами Анни Осадчук, цього тижня планують очищати й іншу частину паркану, на якій ще залишилося старе зображення. Одне з наших основних завдань – це відмити ту частину, яку зараз видно, для того, щоб покласти на неї ґрунтовку, фарбу, і вже потім з вересня запрошувати волонтерів для того, щоб вони долучались до творення цієї казки разом. Зараз у «Джерелі» чекають волонтерів, які допоможуть розфарбувати вже готову стіну. Катерина Садловська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.
Сьогодні в Ісламському культурному центрі, що на вулиці Лінкольна, 29А, відбулось свято для дітей. Захід приурочений до одного із найбільших мусульманських свят – Курбан-Байрам, розповіла співорганізаторка заходу Софія Умрякова. За її словами, участь у святі взяли близько 70 дітей. Для них розробили святкову програму та підготували подарунки. А на завершення усіх присутніх частували пловом. Докладніше дивіться далі у сюжеті Ірини Ферен. Такі розваги для дітей підготували до мусульманського свята Курбан-Байрам, розповів представник Ісламського культурного центру Мурат Сулейманов. Наше розуміння свята – радість. Пророк Мухаммед любив приносити радість людям. І це свято у нас є божественним. Бо я приношу жертву цієї тварини заради Всевишнього. Я це роблю, щоб Всевишній був мною задоволений. І, звісно, поділитися радістю з людьми, поділитися цим м'ясом, нагодувати бідних чи нагодувати свою сім'ю. Все робиться заради того, щоб люди жили в радості, особливо наші діти. Діти – це наше майбутнє. Тобто діти – це наше майбутнє. Стоїмо велике коло. Так, взяли сі велике коло, бігом сюди. Ми приїхали, щоб трошки розвеселити діток, подарувати їм гарний настрій. Будемо такі гарні всякі ігри з ними бавитися, бульбашкове шоу, а в кінці подаруємо їм такі кульки твістін. Ми всі кажемо «Свиця! Свиця! Свиця!» П'ятки! Ми грали акулу. Він діставав таку простінь, можна сказати. Це було як море. Хтось із дітей залазив під низ і стояв там і міг зловити когось за ноги. Кого він зловив, той має залазити і був акулою. Мені найбільше сподобалася акула. Тому що я був акулою. Слухайте, ви начервали мені якусь блакитну ковбасу. Я приїхала сьогодні здалека з своїми дітками, своїми синами. Приїхали спеціально на свято, оскільки у нас тільки два великих свята в році. Ми приїхали з міста Броди. Моїм синочкам 12 старшому і 9 меншому. Мені подобається, коли ми всі дружно збираємося, це ніби як наша вся сім'я. Ми бачимося дуже рідко, але все рівно це сім'я наша. Ми стрибали, присідали, говорили чарівні слова. Зараз будемо надувати мельні бульбашки. Завжди ми стараємося щось для наших діток, ну, щоб вони відчули то свято. Тобто, бо все-таки ну, ми живемо не в мусульманській країні. А для дітей ми готували таку програму, щоб діти відчули. Тобто, що ми так само святкуємо свята, так само, як інші релігії в нашому місті. Щоб діти відчули саме ту атмосферу, таку святкову. Це завжди ми стараємося це робити. Так само, як щоб і дорослі відчували. Ну, своє свято. Ірина Ферен, Роман Натешин. Новини на Суспільному. Львів. 9-річна львів'янка Анастасія Гнатишин стала віце-чемпіонкою Європи із шахів. Про це інформують у прес-службі мерії. Дівчинка здобула срібну нагороду на чемпіонаті Європи із шахів у категорії дівчат віком до 10 років. Фото нагородження ви зараз бачите на екранах. Змагання відбувались у Словаччині. За словами заслуженого тренера України Володимира Грабінського, у чемпіонаті Європи із шахів цьогоріч брали участь 95 учасників. Наша кореспондентка Катерина Садловська поспілкувалась із спортсменкою і більше розповіла вже у наступному випуску новин. І це всі новини на цю мить. Я ж нагадаю, що важливу для вас інформацію ви можете повідомляти нам за номером нашої гарячої лінії. А більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Наступний випуск новин дивіться вже о 19:00. Тоді побачимось.